Мешканці вулиці Протасевича зібрались біля одного з будинків, щоб вкотре висловити своє незадоволення тим, що навпроти почали будівництво. Кілька разів, розповідають тернополяни, їм вже вдавалось зупинити роботи. Напевно, 18 лютого вже цього року ми приходимо і бачимо, що всі дерева, 30 дорослих дерев, дуже багато саджанців, дуже багато кущів лежали просто зрізані, порубані. Звичайно, серце кров'ю обливалось. Ми не могли нічого зрозуміти, в чому справа. Виявилось, що там почали будівельні роботи. Люди переконані, запланована серед іншого автомийка шкодитиме їхньому здоров'ю. Більше того, у забудовника, кажуть, немає права на таку діяльність, адже земельну ділянку виділили під торгівлю. Під ці торговельні заклади, вони, по суті діла, цей магазин. А супутні від них, значить, мийки, які мають три блоки, насправді відкриті, і четвертий для мийок великогабаритних машин, значить, вони говорять, що це так, якби супутні до магазину. Насправді, це є зовсім інші об'єкти, вони не є торговельні, вони є об'єкти сервісу. Цільове призначення земельної ділянки зовсім інше, ніж зараз буде використовуватися новим суборендарем. Одна юридична особа передала в суборенду іншій. До сих пір в державному кадастрі не змінено цільове призначення земельної ділянки. Це під торгівлю. Автотехсервіс, автомийка – це не є торгівля. Земельне... Автотехсервіс – це не є торгівля. Це не є мийка? Автотехсервіс – це автотехсервіс. Мийка – це є мийка. Це зовсім інші види діяльності. То ще гірше, згідно державних будівельних норм, не може відбуватися тут будівництво. Чому даного об'єкту? Тому що тут немає 50 метрів від цього будинку, від того будинку, що ззаді. І по цьому рішенні, отут подивіться, прямо. Там є індивідуальне житлове будівництво. Рішення кілька років тому видано фізичній особі. Не може бути тут, тому що тут немає відповідних відстаней. Забудовник ж, який прийшов на зустріч із мешканцями, запевняє, що має всі необхідні для своєї діяльності документи. Каже, що готовий йти на компроміс із людьми, але відмовлятися від запланованих автомийок не буде. По даній земельній ділянці я отримав всі документи, тобто містобудівні умови та обмеження. Я пройшов експертизу. Я задекларував даний об'єкт в ДАБІ, і я офіційно приступив до будівництва. Проєктна документація виконана без порушення будь-яких санітарних, екологічних, пожежних розривів. Тобто по санітарних розривах тут виходить 15 метрів до будівлі. В даному випадку санітарні розриви до цього будинку 35 метрів, до цього, що ще не побудувався котлован, 35 чи 37 метрів. Люди, в свою чергу, кажуть, що вже звернулися у відповідні інстанції із проханням розглянути їхні скарги, готові навіть йти до суду. Станом на понеділок активну діяльність на будмайданчику припинили. Поспілкувавшись із мешканцями, забудовник домовився про зустріч із ними наприкінці тижня для подальшого діалогу.